Для футболу немає поганої погоди. Це довели учасники 6-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Нашкірянику юнаки із Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи 91-го та 93-го року народження зіграли із гостями із Козятина. В Суху перемогли вихованці Анатолія Гуменюка та Бориса Клочкова. Чотири рази вони розписалися у воротах вінничан. Команда «Темпи» з цього міста грала за Козятин. У районному центрі немає юнаків у потрібній віковій категорії. Менші футболісти дитячо-юнацької спортивної школи 93-го року народження теж не дали суперникам забити жодного м'яча. Із рахунком 2-0 вони завершили зустріч. Тренує хлопців Олександр Репутацький. Старші юноші в верхній частині таблиці, младші в середині турнірної таблиці. І задача на сьогоднішній день – це показувати хороший футбол. Діти, щоб набирались опиту, своєобразний екзамен – це ці ігри для тренерів, для дітей, наскільки на сьогоднішній день готові діти. В цьому колі бердичівляни зіграють ще три гри – одну вдома і дві на виїзді. Наступного тижня футболісти із дитячо-юнацької спортивної школи поїдуть змагатися до Хмельницького.